Сумський театр для дітей та юнацтва зустрів весну черговою прем'єрою. «Дай дорогу наступному дню» – мелодраматична вистава або психологічна драма, тема якої – навіки. Вона піднімає постійні питання батьків, дітей. І справа в тому, як я ставив п'єсу, ми не кажемо про те, що ось там діти або батьки погані. Ні-ні-ні, достається усім. Подружня пара поважного віку прожила разом 50 років, виховала 5 дітей. І одного разу батьки зібрали їх разом і оголошують, що їх статки замалі, аби платити по рахунках. І банк збирає їх дім. І тут понеслося. Стосунки між членами великої родини перетворюються на зміїне кубло. Сюжет вистави наче розрахований на сльози. Але не зовсім. Це глибока драма. Але справа в тому, що драма, яка, от знаєте, це не безвихідь. Це отой відрізок часу в житті кожної людини, коли час замислитись, коли час, якщо хочете, схаменутись. Люди, ви що, у вас же є батьки? Так само і батьки повинні думати про те, щоб в кінці життя не шукати п'ятий кут. Барклея Купера, главу сімейства, грає народний артист України Володимир Хорунжий. Театр прем'єрою віншує його ювілейну дату служіння Мельпомені – 50 років на сцені. Як воно півстоліття у перевтіленнях? Як птах в небі пролетіло. Це як в моїй виставі цей. Не відчувається. Але коли подивишся туди-назад, то там уже багато чого пройдено. Прожити багато ролей. Директор театру говорить, Володимиру Хорунжому наче і грати не потрібно, настільки він органічний і сценогенічний. Взагалі мистецтво – це така річ, що якщо вляпався, вибачте за мій слин, то це на все життя. І якщо це твоє, якщо це не твоє, ти вилетиш дуже швидко з цієї обойми, з цієї когорти. Я думаю, що для Володимира Петровича він потрапив саме в ціль. І, це прекраса нашого театру, це світлий розум, це велич театру. А для заслуженого артиста України Вадима Шерстюка ця вистава є дебютом як для режисера-постановника драми. Говорить, зачепив сюжет, він сам переклав п'єсу українською і ідея пішла в реалізацію. З вдячністю хочу сказати всім, хто приклав руки до цієї вистави, я хочу сказати велике дякую за те, що повірили в мене, не професійного режисера, за те, що повірили і пішли за мною. Я вдячний театру за те, що дали мені спробувати себе як режисера. «Дай дорогу наступному дню» – остаточне слово по прем'єрній виставі, як водиться за глядачами. Батьки і діти – це завжди актуально. Подумати завжди є про що. І це, я думаю, на часі. Чудова гра акторів. І я так думаю, що тематика вистави зараз актуальна. Це класика, мені здається, людських відносин в сім'ях, в сім'ї. І молодь повинна дивитися, і старше покоління. От, що кого чекає, повинні думати. І щоб такого не допускати в житті своєму. Ми знаємо, звичайно, всі Хорунжого і Радиного прийшли, але спектакль подобається. Подобається. Дуже сильно. Дуже подобається спектакль. Дуже. Ми дуже любимо цей театр. Прем'єра «Дай дорогу наступному дню» – результат старання режисера великої кількості акторів. Плюс костюми, світло, сценографія, музичне оздоблення. Театр говорить – ласкаво просимо. Це вистава для всіх, і для, скажімо так, і юнацтва, і середнього покоління, і для дорослих. Будь ласка, приходьте, я думаю, що ви не вже пожалкуєте. Афіша на офіційному сайті театру для дітей та юнацтва. Там же вказані телефони, а каса на тому ж місці і за тією ж адресою. Не при повітряній тривозі буде сказано.